Ей, автомайданці українське об'єднання приїхали до з різних міст України. Є активісти. Мене звати Ігор Васильєв, активіст автомайдану. Приїхали до Юрія Гулькевича, до нашого прокурора обласного. Є інші громадські організації, Рада бізнесу, Майдан. Разом з нами приїхали сюди. Значить, ми хочемо задати йому питання по його роботі за цілий рік. Він працював у нас прокурором. До того він був прокурором районним. Є дуже багато накопичених нас питань до нього, як він пройшов люстрацію. І зараз запрошуємо всіх громадських активістів, які мають питання до нього. Разом з нами ми підготовлені. І пресу проходимо. Сьогодні прийом громадян. І якщо його немає на місці, ми хочемо, щоб вони нам пояснили, чому його немає на місці в цей день, коли проводиться прийом громадян. Прошу всіх, проходимо туди, зараз побачите, будемо задавати питання.